Відділкова лікарня Придніпровської залізниці – єдина на весь район. Заклад солідного віку. Вже 70 років тут отримують медичну допомогу мешканці житлового масиву та залізничники. Тепер лікарня переходить до комунальної власності міста. Заступник міського голови Андрій Крупський відвідав медзаклад, аби зрозуміти, що саме тут потребує змін. Адже відтепер опікуватися благоустроєм лікарні буде міська влада. Я благодарен колективу за те, що за 70 років існування лікарні вона зберігена. Что здесь оказываются медицинские услуги, тем не менее, необходимо очень большое финансирование для того, чтобы отремонтировать кровли, отремонтировать фасады, сделать благоустройство территории, привести в целом больницу в соответствии с теми стандартами, которые должны сегодня обеспечивать качество медицинских услуг. Увесь персонал клиники, нові власники обіцяють залишити на своїх робочих місцях. Пані Ірина працює в лікарні вже більше 20 років. Крутий поворот у долі рідного медзакладу вона оцінює позитивно. Жінка розповіла, на які зміни вона чекає. Улучшить матеріальне положення больниці, фінансування на строїтельство. Очень хотілося б, щоб больниця розвивалась. Появлялись нові спеціалісти, узкопрофільні, хоча б в виде консультативної допомоги, щоб продовжувала существовать страхова медицина. Я, чесно говоря, за розвиття, за те, щоб стало краще. Мешканці житлового масиву «Північний» також переймаються долею закладу. Поміж люди ширилися чутки, що лікарню взагалі збираються закрити. Почувши, що це не так, вони зітхають з полегшенням. Я дуже б не хотіла, щоб закривали або переводили кудись, бо це неудобно їздити на Калининський спуск далеко з дітьми. Раніше найбільшою проблемою для тих, хто не працює на залізниці, була паперова тяганина для оформлення в лікарню. Відтепер ця процедура буде спрощена. Мешканці в цілому задоволені роботою медзакладу та сподіваються на подальші покращення. Я хочу, щоб у нас на поселке сделали городскую и детям, и взрослым, и побольше специалистов, чтобы тут было. Ну, может быть, там больше как-то персонала бы детского, я именно по детскому там, потому что все-таки мало педиатров, всегда такие очереди, там вакцины не все есть, покупали сами свои за свои деньги вакцины. Наш врач-педиатр мне очень нравится, то есть как бы меня устраивает в принципе все на данный момент, на сегодня. Юлія Трофімова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.